Економіка України має відновлюватись і має зростати. Сьогодні протягом цих декількох років ми можемо говорити про те, що економіка почала зростання, почала відновлення. Ми забезпечили макроекономічну стабільність. Ми бачимо сьогодні, що є перспективи зростання економіки подалі. Для нас сьогодні є пріоритетом ріст економіки вище 5%. Для цього нам потрібні інвестиції. Для того, щоб інвестиції приходили, ми розуміємо, що потрібні зрозумілі правила і гарантії безпеки цих інвестицій. І тому ключові позиції – це проведення структурних реформ, про які ми говорили з вами і у цій залі в тому числі. Ми починали з змін освіти, медицини, пенсійної системи. Ми почали впроваджувати систему децентралізації влади, яка дає можливість сьогодні розвивати регіональну економіку і підвищувати конкуренцію між регіонами, що сьогодні дає вже свої позитивні результати. Коли ми зустрічаємося з регіональними владами, вони говорять про те, що я залучив такі-то підприємства, а я інші. У них вже є інструменти мотивувати компанії приходити. І наше завдання – створити якісний клімат для інвестицій. І тут питання дерегуляції, розумної регуляції, теж є нашим пріоритетом. І насправді те, що ми з 136-го місця перейшли в 71-ше, це якраз результат тих рішень, які приймала влада. І не просто ми приймали їх окремо, а ми приймали їх разом. Тому що ми завжди радимось, ми хочемо знайти кращі рішення для того, щоб ви мали регуляції, які дозволяють вам більше інвестувати, забезпечувати безпеку своїх інвестицій, їхню успішність. Що стосується успіхів, у мене немає сумніву, я думаю, що і у вас, і у ваших аналітиків, про те, що Україна має величезний потенціал до свого зростання. І те, що демонструють сьогодні різноманітні сектори економіки, потреба в інвестиціях, зростання і достатньо непогану дохідність, це підтверджують.